Життя – це постійний рух, і його потребує кожна людина, незважаючи на її фізичні можливості, переконаний Віталій Чаплінський. Хлопець – інвалід зору з дитинства, але це не заважає йому мати активну життєву позицію. Віталій вже не вперше взяв участь у олімпійському пробігу. Сьогодні його супроводжувала мама. Першість у змаганнях не головне, головне – участь, каже хлопець. Адже у повсякденній метушні так мало часу залишається для власного здоров'я і занять спортом. Чисто так, чисто на побутовому рівні, там десь якось коли треба. Нас переважно такі, якщо тренування, це добігти до маршрутки чи до тролейбуса, так як багатьох людей. Коли виходиш з дому, не встигаєш. Аби підтримувати себе у формі, кожного дня бігає Микола Забіла, один із учасників пробігу та неодноразовий призер чемпіонатів світу та Європи. Їздив я в Грецію на чемпіонат Європи, зайняв 5-е місце. І їздив на чемпіонат світу, в Нову Зеландію, зайняв 8-е місце. Змагались учасники пробігу у 4 категоріях – до 15 років, до 30, до 45 і старші. Окремо бігли чоловіки та жінки. У пробігу взяли участь представники з різних груп інвалідності – глухі та слабочуючі, сліпі та слабозорі, люди з ураженням опорно-рухового апарату та інтелекту. Свято олімпійського бігу на Тернопільщині відбулось вже 7-й рік поспіль, каже начальник Тернопільського обласного центру з фізичної культури та спорту інвалідів Олег Ющишин. Підростає молоде покоління, а також є ті, ким вже можна пишатись. У нас є 2 заслужених майстри спорту України, 11 майстрів спорту України міжнародного класу, біля 20 майстрів спорту України. Дійсно, ми працюємо над тим контингентом, де прославляємо нашу область та наш край.